Вітаю вас, мене звати Ксенія, я експерт з омолодження, володію остеопатичними практиками, звичайними тілесними практиками для омолодження як тіла, так і обличчя. Сьогодні не буду тягнути, все ж таки хочу працювати з вами з носогубними заломами. І приступаємо. Хочу вам показати букальні техніки, такі, які працюють з заломом з середини ротової порожнини. Я показую спочатку, як вона працює. Якщо вам не дуже подобається цей підхід, другий варіант, покажу, як можна менш ефективніше, але зверху пропрацювати це. Тож, ми будемо йти по залому. Ми засовуємо великий палець у рота і ставимо на кріплення і великим пальцем починаємо масажувати закріплення протягом 10 секунд. І далі таким же круговим рухом ми рухаємося великим пальцем по залому. Проходимося по залому. Доходимо до куточків. Якщо вам не підходить ця техніка, просто масажуйте кріплення зверху тут. І далі круговими рухами проходимося по залому зверху. Якщо для вас актуальна проблема носогубних заломів, то запрошую вас до інтенсиву, який стартує 1 серпня, де є цілий окремий блок саме для носу і носогубних заломів. Тож, переходьте за посиланням нижче і чекаю вас на інтенсиві. Далі двома пальцями перетираємо перпендикулярно наш залом. Краще відкрити рот. І пропрацювати по залому до куточка. І потім піднятися вгору. І далі знову ж таки рекомендую виконувати букальну техніку. Так само ми заводимо палець, ставимо і виштовхуємо наче до вуха всі тканини. Виштовхуємо великим пальцем по зоні всього залому. Чи робіть зверху ось таким чином, розтягуючи трошки і відводячи пальці. Чудово. Діліться, які вправи вам подобається більше. Працювати з порожнини рота чи поверхнево працювати. І до зустрічі в нових дієвих відео.